Двоє людей дістали поранень внаслідок обстрілу російськими військовими об'єкту цивільної інфраструктури одного з районів Запоріжжя. Про це повідомив Суспільному начальник Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. За його словами, ворог завдав удару по місту о 10:24 ракетою «Іскандер». Дві людини у нас були поранені, але вони отримали медичну допомогу прямо на місці і від госпіталізації відмовились. Секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв у своєму телеграм-каналі повідомив, що у результаті ворожого удару у квартирах та прогонах двох багатоповерхових будинків вибило вікна. Я на кухні була, присіла тільки. Я сирени не слышала. У нас, може, то, що на кухні вікно було закрите. Вибуховою хвилею вибило вікна в одному з навчальних закладів та на автостоянці. Ми їх от поставили. Опять позакріпляли, де стекла посипані, USB закриваємо. 8-9 навіть попадали, але машини не пострадали. Вибуховою хвилею було пошкоджено 4 вікна. В закладі знаходилися працівники якраз у укритті. Це було в спортивній залі, це було в туалеті і в коридорі. Люди не постраждали. Повідомили поліцію, ми здали заявку і тому чекаємо на допомогу.